Це сьогодні у новому корпусі людно. На його відкриття завітали Юрій Луценко, Андрій Садовий та новоспечений посол США в Україні Джефрі Пайет. А учора студенти-історики провели тут свої перші пари. Дуже приємний корпус, дуже грандіозний, ідеальні умови для навчання. Взагалі тут є постійний доступ до Wi-Fi і проживання з боку для тих, хто живе в колегії. Новий корпус за 4,5 мільйони доларів спроектували бостонські фахівці. Акцент зробили на інноваціях. Тут проводитимуть лекції, майстер-класи у будь-яких формах, навіть якщо лектор перебуватиме за океаном. Це буде перше місце, де у Львові буде стояти в університеті Cisco Telepresence, система для віддаленого конференц-зв'язку. Ми будемо її використовувати для віддалених лекцій з різними спеціалістами з різних точок світу, з викладачами за кордону. У будівлі передбачені навчальні аудиторії, кафедри та простора їдальня, яка зможе обслуговувати до 2000 студентів щодня. З третього поверху можна потрапити на літню терасу. Проте найцікавіше – на даху. Тут розмістили три ряди сонячних батарей. Потужності тих батарей має вистачити за розрахунками для нагрівання кількості води, яка потрібна для цього будинку, а також саме основне для колегіуму, де живуть студенти наші. Новий академічний корпус – це лише початок розбудови університетського містечка. І у цьому ректорат вбачає свій символічний вимір. На цій землі комуністична партія будувала свою фортецю, місце, з якої вона мала домінувати над цілою Львівською областю. А Господь Бог у своєму гуморі на цьому університеті місті зволив будувати Український католицький університет. Сьогодні ж блаженніший Святослав Шевчук освятив наріжний камінь під будівництво університетського храму Святої Софії. І знаменованим це буде місце оце, на дім молитвений, на честь і славу Богу Пресвятій Тройці Славленого. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Валентин Дігтяренко, Олег Кухар. Головні новини Львова.